Покращення ціною безпеки і комфорту. Чи виправдане, чи допустиме у школі? Вітаю, це програма «Акценти». Проблемно проходить термосанація у Миропільській опорній гімназії. Перший її етап – заміна покрівлі. Тиждень тому будівельники повністю розкрили дах двоповерхового корпусу. І він був під осіннім дощем. Як наслідок, вода затекла у класи, зіпсувала стіни і стелю, замкнула електромережа. Яка вона? Школа під час ремонту. Дивіться далі у сюжеті. Замість класної кімнати – приміщення гардеробу. Сюди учнів переселили після того, як частина школи була залита дощем. В таких умовах дуже складно вчитися, тому що, увага, ми сидимо по кругу, кожен говорить з тим, зосередитися дуже важко на вчителі. Дійсно, незручно дітям в цьому приміщенні навчатися. Не створені такі умови належні для навчання. Другий поверх гімназії. Класні кімнати усі в потьоках. Запах жахливий. Ще влітку тут батьки своїми коштами зробили ремонт. А тиждень тому повністю розкрили дах двоповерхового корпусу. І з того часу фактично щодня дощило вже в класах. У нас в класі якраз на другому поверсі. Все затекло, потолок падає, стіни тріскаються. В тому році ми саме зробили потолок. Саме тоді складалися коштами і самі робили потолок. На даху працюють ремонтники. Кажуть, простоювали через незавезений матеріал. Дах школи повністю вкритий пташиним послідом, тому такий сморід у класах, куди затекла брудна вода. Мама шестикласника за професією лікар каже, що така суміш води і посліду небезпечна. Які передаються голубами, фекаліями голубів, це страшне. Вдихання парів і оте, де діти там знаходяться, це може бути навіть будь-яка епідемія, ну страшно. Матеріали, які чекали ремонтники, стоять біля школи у вантажівці. Майже добу водій чекає, аби її розвантажили, і він зміг поїхати. Металочерепицю привіз. Коли? Вчора вечором. І що? До цього часу стою, не мають крана розвантажити. І скільки вам сказали, що стояти? Ніхто нічого не каже. Вже я дзвонив і замовнику. Будемо рішати. І покуди нічого. Термосанацію, а точніше перекриття, треба було робити зараз і негайно, каже директор, аби встигнути засвоїти кошти, розраховані на 2 роки, а це майже 10 мільйонів гривень. Зміна крівлі – це перший етап. Утеплення стін з зовнішньої сторони, вони ж будуть обшиватися ще спеціальним матеріалом. Заміна вікон енергозберігаючі, заміна теплосистеми опалення. Нарікають батьки не лише на те, що в школі, а й на те, що біля неї. Купа будівельного матеріалу просто перед входом. Коли скидали уламки старого перекриття, розбили 2 вікна у коридорі, по якому бігають діти. Це подвір'я Миропільської опорної гімназії. Тут лежать купа будівельного матеріалу, який летить прямо із даху. Поряд бігають діти. Так у школі впроваджують програму термосанації. Нині перекривають дах. Директор школи запевняє, що все убезпечено, що діти на подвір'ї, де проводяться ремонтні роботи і куди падають будівельні матеріали, не бігають. І що тут усе під контролем. Але якщо ззовні якісь роботи робляться, наприклад, з однієї сторони крівлі, то перекриваються входи і діти проходять зовсім іншим шляхом. Термосанацію продовжують, а класи обіцяє відремонтувати фірма-підрядник, яка виграла тендер. Проте батьки у це не вірять. Таким перебігом робіт незадоволені і педагоги. Ми повинні зараз подбати про життя і здоров'я дітей. Коли сьогодні затекли приміщення, це 4 класи, коридори, учительська, то, звісно, це є небезпечним. Чи встигнуть ремонтники накрити школу до наступних дощів чи снігу? Батьки сумніваються, директор впевнений. Це просто руйнування, це не допомога нам, а знищення гімназії, не знаю, як це називається. Що робити миропільським школярам, батькам і педагогам? Відповідь на це питання ми хотіли почути у тих, хто стоїть в основі освітніх процесів Житомирщини. Їх позицію коментує начальник управління освіти облдержадміністрації Лариса Шевчук. Ми можемо рекомендувати їм знайти вихід із даної ситуації, керуючись законними якимись такими документами. І тут дозволяє це все вирішити нормальним, мирним шляхом.
А що саме будете рекомендувати? Рекомендувати їм, перше, знайти класи, де буде безпечно дітям навчатися під час ремонту. Якщо таких класів в навчальному процесі, наприклад, в першу зміну немає, рекомендувати перевести деякі класи в другу зміну, щоб організувати навчання, вивести зверху, там, де затікло, там, де зараз неможливо навчатися, щоб вони навчалися в інших класах. Це нормально, це допустимо. Домовлятися з батьками, щоб батьки подивилися разом з дирекцією школи, в яких кабінетах можливо ще навчатися, крім їдальні. Можна навчатися і в бібліотеці, можна навчатися і в учительській, але треба просто-напросто підібрати ті приміщення, які можна використовувати замість навчальних кабінетів. Поспілкувалися ми із замовником робіт. Більш детально їхню позицію знає Костянтин Касьян. Замовником виступив департамент містобудування, архітектури, будівництва та житло-комунального господарства Житомирської облдержадміністрації. Сам начальник Роман Щебетов у проблемі, що виникла, конфлікту не бачить. Про конфлікт це голосно сказано. Зате є порозуміння між посадовцями та підрядником. Порозуміння є, от тільки класи з запахом пташиного посліду, мокрими стінами та без дітей. Але є порозуміння з підрядними організаціями, з адміністрацією школи, з головами об'єднаних територіальних громад. Усі інстанції порозумілися один з одним, але не з батьками. І якщо конфлікту немає, то чому чиновник одразу знімає з себе відповідальність? На період проведення будівельно-монтажних робіт на об'єкті будівництва відповідальність за роботи, за об'єкт несе підрядна організація. Виходить, що зі слів чиновника прорахунки не у роботі підрядної організації. Просто осінній дощ пішов невчасно, тому постраждали навчальні приміщення. Ну, погодні умови, це ж не хтось викликав погодні, такі погодні умови. Але є порозуміння з підрядними організаціями, з адміністрацією школи, з головами об'єднаних територіальних громад. Буквально і в Селичанській школі на наступний день був зібраний батьківський колектив. Було пояснено, що на період проведення будівельно-монтажних робіт на об'єкті будівництва відповідальність за роботи, за об'єкт несе підрядна організація. Нашими договорами все це прописано, це є умовами тендерних торгів, що в разі настання форс-мажорних або інших причин, негоди, які пошкодження нанесені об'єкту будівництва, вони виправляються за рахунок підрядних організацій. Так само було і по Миропільській школі зібрано батьківський колектив, але, наскільки мені відомо, вони склали дефектний акт, заактували всі проблемні питання, батьківський колектив відмовився його підписати, але з порозумінням того, що все це буде зроблено. І вкотре чуємо від посадовця про порозуміння між усіма. Стоп! Про яке порозуміння йдеться, якщо батьки школярів не підписали дефектний акт? Наскільки мені відомо, щодо матеріальні цінності не пошкоджені, це парти, підлога, інші матеріальні. Ось так виглядають непошкоджені матеріальні цінності. А зимні канікули, якщо ми чекали зимні канікули, то вже закінчується 31 грудня бюджетний період, гроші повертаються в державу. Канікулів чекати часу не було, а то гроші могли втікти. На сьогоднішній день, що по Словечанській, що по Миропільській школі, на п'ятницю призначено співбесіди з підрядними організаціями, які представлять відповідні дефектні акти, і ми складемо графік відновлення. Директора Миропільської гімназії чиновників з облдержадміністрації об'єднує одна спільна думка. Заради майбутнього тепла в школі варто потерпіти такий перебіг термосанації. А чи варто, чи допустимо, ми запитали у незалежного юриста. Що можна порадити в цій ситуації? Якщо є пряма загроза життю
і здоров'ю дитини, то батьки в даному випадку повинні прямо в школі викликати поліцію, фіксувати ці факти, щоб вони були зафіксовані в протоколі огляду місця події. Це перше. Потім, можливо, об'єднатися і звернутися до суду із позовом до ОТГ, до управління освіти даної ОТГ, і зобов'язаннями організувати нормальний навчальний процес, а також по можливості, якщо дійсно можна встановити вже певні збитки дітям, їхньому здоров'ю, погіршенню стану здоров'я, то і відшкодування відповідної шкоди. Тому що наше законодавство, воно таким чином, на жаль, побудовано, що реагувати суди можуть лише на певні факти, коли вже спричинена шкода. Однак в даному випадку існує пряме порушення навчального процесу, існує пряма загроза життю навіть і здоров'ю дітям у даній ситуації. Тому відповідним чином я вважаю, що позов може суд розглянути і винести рішення про зобов'язання усунути дані обставини, які створюють загрозу життю і здоров'ю дітям, а також, якщо комусь уже цими діями була спричинена шкода, то відповідним чином можна вимагати відшкодувати дану шкоду у судовому порядку. Тут потрібно проявити наполегливість, написати заяву в поліцію, прямо на території школи викликати наряди поліції, фіксувати дані події. Тут факти можуть бути очевидними, проте потрібно все одно добиватися, писати заяви, все фіксувати в письмовому вигляді і реагувати вже на те, яким чином буде здійснюватися досудове розслідування. Можуть це зробити будь-яка особа, яка бачить факти ці, які факти порушення, має право звертатися до правоохоронних органів, до контрольних органів. І відповідні органи мають певним чином на це реагувати. Слова юриста розбивають вщент аргументи чиновників і директора. А ще такі слова юриста в Україні мають реальні приклади в Сполучених Штатах Америки. У України свої реалії, у Сполучених Штатів Америки зовсім інші. Там ремонтні роботи проходять лише тоді, коли діти знаходяться на канікулах. Це відбувається для того, аби убезпечити їх здоров'я. Ми зв'язалися з нашою колегою та мамою двох дітей Інною Дебінські. Вона громадянинка Сполучених Штатів і двоє дітей навчалися в американських школах. Давайте послухаємо пані Інну і як відбуваються там ремонти шкіл. Я буду говорити о собственному опиті. У меня две мои дочери закончили школы, и вот я вам сейчас расскажу, как, в принципе, организуется ремонт, как он организовывался в тех школах, где они учились. Во-первых, ремонт проводится во время каникул. Никогда ремонт не ведется во время учебного процесса. По целому ряду соображений, прежде всего из соображений безопасности. И по этой же причине родители не участвуют в ремонте. Участвуют профессиональные ремонтные компании строительные. Все это планируется заранее. Проводятся ремонты во время каникул, летних обычно каникул. В этот период детей в школу не пускают, чтобы не произошел несчастный случай, чтобы они не споткнулись на краске, на свежей, чтобы не упали с лестницы и так далее. Если по каким-либо причинам нужно провести срочный, скажем, ремонт, внеочередной, да, что-то там где-то прорвало, всякое бывает, то та часть здания, где проводится ремонт, полностью закрывается, учебный процесс там не ведется, аудитории школьные не задействованы, и никто из персонала учебного туда не имеет доступа. Головний критерій при виборі підрядника – це не лише кошти, також це якість робіт і їх організація. Обычно отдел образования округа подведомственного объявляет тендер заранее на проведение ремонтных работ в той или иной школе. Компании обращаются, предлагают свои предложения, значит, выдвигают, да, бюджет и так далее, и выигрывает тендер компания, которая больше всего устраивает, отвечает требованиям, которые предъявляет округ. И в плане стоимости, и в плане качества, и в плане организации ремонта и так далее. Під час виборів депутати виділяють шкільним округам кошти, які в державу не повертаються. Школи їх можуть використовувати у будь-який момент.
Причем проценты по вот этим расходам, да, они гарантируются. То есть не бывает так, чтобы был дефолт, чтобы не оплачивали, да, чтобы держатели этих акций, ценных бумаг потеряли их, чтобы они потеряли свою ценность. Такого абсолютно не бывает. Це була програма «Акценти». Зустрінемось за тиждень. Безпечного і комфортного життя вам!